Відень, Австрія. Відень – одне з найбільш російських міст Європи. У центрі Відня майже в кожному будинку можна знайти квартиру російських громадян. Російську мову постійно чути на вулицях міста. Начала говорить, выступать по телевизору о 4-й, 5-й волне, что 4-я, 5-я вакцинация нужна. И люди настолько возмущались, что... А обличчя російських топ-менеджерів та політиків миготять на виходах з 5-зіркових готелів. І поки Росія один за одним вчиняє злочини в Україні, росіяни насолоджуються життям тут у Відні, непомітно, але системно окуповуючи столицю Австрії грошима режиму Кремля. Аеропорт Відня. За даними публічних онлайн-радарів, сюди 1 вересня з Дубая прилетів приватний літак підсанкційного російського олігарха Сулеймана Керімова, 28-го номера в рейтингу російських багатіїв за версією Forbes. У серпні на «Українській правді» в рамках постійного відстежування кремлівських олігархів ми вже розповідали про те, що саме борт Керімова, попри санкції, накладені на самого Керімова через напад Росії на Україну, єдиний з олігархічних джетів, який продовжує подорожувати Європейським Союзом. І от зараз, вже у вересні, нам вдається зафіксувати літак одного з найближчих путінських олігархів Сулеймана Керімова у Віденському аеропорту. За інформацією джерел УП, серед брокерів приватної авіації Керімов не продавав цей джет. Борт протягом декількох днів стоїть на парковці біля ВІП-терміналу. А згодом зникає з литовища, хоча, за даними онлайн-радарів, нікуди не вилітав. Згодом ми знаходимо літак Керімова у ангарі. Сенатор Керімов – член Ради Федерації федеральних зборів Росії, колишній депутат Держдуми, один з найбагатших бізнесменів країни, офіційно підозрюваний в Україні у причетності до повномасштабного вторгнення 24 лютого за голосування у Раді Федерації. Редакція УП продовжує пошуки Керімова. Ми вирішили запитати в росіян під час шопінгу європейською столицею, як вони ставляться до можливої заборони громадянам Росії відвідувати країни Європейського Союзу. А вы из России? Мы, да, что? Мы, украинские журналисты, делаем опрос, как русские относятся к тому, что россиянам могут запретить въезд в Европу. Плохо относимся. А понимаете почему? Ну, конечно, понимаю. Почему? В смысле? Ну, из-за операции, из-за войны. А как вы относитесь к операции? Ужасно. Ну, Европа. Мы самые пострадавшие люди. Мы люди, которые работали в Европе, и я работал в Европе. Мы там живем уже какое-то время. И сейчас получается, да, что у нас семьи там, и у нас возникают огромные проблемы сейчас. И в данном случае как бы нужно понимать, что это дело вообще никто не поддерживает, никогда не поддерживал, нас поставили эти условия. А правда, что вот мы замечаем, просто многие стесняются, что они Ну, россияне? они стесняются, что они россияне, они стесняются разговаривать на камеру, потому что вы завтра это выложите где-нибудь, а потом у людей проблемы возникнут. Потому что сейчас это все уголовное дело.
Сейчас людей реально сажают, и люди, которые пытаются каким-то образом высказывать свое недовольство, они под угрозой. Спасибо. Хорошего дня. Поэтому я бы очень не хотел, чтобы где-то размещали. Понял. До свидания. Нам вдалося впізнати цього чоловіка. Це В'ячеслав Верхов, головний бухгалтер «Лукойла», найбільшої нафтовидобувної компанії Росії. Верхов не лише працює у «Лукойлі» 22 роки, а й є акціонером компанії. Ввечері на терасі ресторану «Дістрікт» у 5-зірковому готелі «Рітц-Карлтон» помічаємо цього одинака. Це колега Верхова по «Лукойлу» Олег Пашаєв. Пашаєв взагалі один з керівників «Лукойла», член правління і віце-президент компанії з реалізації нафтопродуктів. І поки режим Путіна, важливою частиною якого є і компанія «Лукойл», гатить ракетами по цивільних об'єктах України, Пашаєв насолоджується життям у Відні. А в цьому чоловікові з охоронцем, який виходить з 5-зіркового гранд-готеля, нам вдалося впізнати колишнього прем'єр-міністра Росії Віктора Зубкова. Останній раз Зубков обіймав цю посаду у 2012 році. З 2012 року Зубков працює спеціальним представником президента Росії по взаємодії з форумом країн-експортерів газу. Туди входять такі країни, як Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Єгипет та ще близько 10 учасників. Спокійними віденськими вечорами Зубков відвідує кафе та прогулюється містом. А це у жовтні гуляє Віднем ліберальний російський блогер Ілля Варламов, який, схоже, після оголошення в Росії мобілізації вирішив триматись подалі від батьківщини. Це один з найбагатших бізнесменів Санкт-Петербурга та бізнес-партнер колишнього міністра оборони Росії Анатолія Сердюкова, власник промислової групи «Союз» Олександр Усов. Це Микита Патрахін, член правління Райфайзенбанку в Росії. А цей чоловік схожий на Олександра Стукалова. Стукалов має відношення до російського кримінального світу, де і отримав прізвисько «Стукал». Разом зі Стукалом можна впізнати віце-президентку російської гільдії адвокатів Тетяну Стукалову. Делаем опрос среди россиян по поводу запрета возможного для россиян въезда в Европу. И что? Как вы к этому относитесь? Нормально отношусь. Как есть, так есть. А понимаете, из-за чего это здесь? Слушайте, мы Нет, ничего не не понимаю. можем поменять. Не понимаю. Ну, из-за того, что Россия напала на Украину. Я не знаю, кто куда напал. Саша, нам будет
Друзі, вступайте до клубу Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Действия России – это миротворческая операция принуждения к миру. Точечными ударами обезвреживается военная инфраструктура, которую накачивали много лет. Она создавалась отнюдь не только для войны с многострадальным Донбассом. Це цитата із заяви депутата Державної думи від Калінінградської області Андрія Горохова. Я совсем не думал о том, что может такое произойти, что сейчас такие санкции закрывается Европа. А це вже околиці Відня. Ось у цьому будинку у 20 хвилинах від центру міста розташовується квартира депутата Горохова. Це майно раніше розшукали журналісти російського проєкту «Важливі історії». Однак ми хочемо детальніше зупинитися на житті родини Горохова у Відні. Прізвище депутата можна побачити на вході у будинок. Наразі депутат Горохов, як і інші депутати Держдуми, перебуває під санкціями. Через дорогу від будинку, де розташовується квартира депутата, будівля, в якій має квартиру син Горохова Євген. На цій самій вулиці мешкає з родиною і другий син депутата Дмитро Горохов. Ось дружина сина публікує відео з квартири та біля будинку. Квартира площею майже 400 метрів була придбана у 2018 році за 3 мільйони євро. Судячи з фото у соціальній мережі, у родини сина депутата 2 автівки преміум-класу з австрійськими номерними знаками. А це означає, що обидва сини депутата Державної думи, який підтримує повномасштабну війну проти України, навряд чи будуть брати участь у цій війні. У Відні має запасний аеродром ще один депутат Держдуми Олексій Ткачов, а також його брат, колишній міністр сільського господарства Росії та давній соратник президента Росії Володимира Путіна Олександр Ткачов. Бросал сирень цветы. Аграрное лобби. Олексій Ткачов, як депутат Держдуми, підтримав вторгнення Росії, а його брат Олександр публічно заявляв, що готовий особисто виплачувати зарплати добровольцям, які підуть захоплювати українські території. Таку активність російського екс-міністра можна пояснити тим, що Ткачов безпосередньо отримує вигоду від війни. Його родинна компанія захопила сільськогосподарські угіддя 3 українських агрохолдингів площею приблизно у 160 тисяч гектарів на територіях, які Російська Федерація окупувала після початку повномасштабної війни.
Про це на початку грудня повідомило американське видання The Wall Street Journal з посиланням на керівників українських підприємств, а також на дані української розвідки і прокуратури. Пов'язані з родиною Ткачових віденські квартири під номерами 5 та 6 за адресою Драхтгасе 2 були придбані у 2020 році за 1 мільйон євро. Вони записані на компанію доньки депутата Олексія Ткачова Анастасію Кратлі. Беззастережно підтримує рішення Путіна розпочати повномасштабне вторгнення в Україну і депутат Держдуми 3 скликань Олександр Ремесков. В інтернеті можна знайти сюжет. В Кургане с рабочим визитом побывал депутат Госдумы Александр Ремесков. Он провел прием граждан и передал гуманитарную помощь для мобилизованных военнослужащих. Про те, як депутат збирає гуманітарну допомогу для окупантів. Очень рад, что мы в этом участвуем. И думаю, что это все будет продолжаться. Это не просто какая-то акция такая единовременная. Это просто, что называется, как говорится, от сердца и от души. А у Відні можна знайти нерухомість родини депутата. Вальфішгасе 4, адреса, за якою розташовуються апартаменти колишньої дружини Ремескова Євгенії. За цією адресою також був прописаний син депутата Микола. Квартиру було придбано за 500 000 євро у 2013 році. Квартиру у Відні має і донька депутата Ремескова. Апартаменти за адресою Ренвейк 1 було придбано у 2021 році за 250 000 євро. У цьому ж будинку мають квартири перший віце-президент Лукойла Олександр Матицин та колишній перший віце-президент Лукойла Сергій Кукура. Також у Відні ми знайшли будинок одного з найбагатших путінських олігархів – Олега Дерипаски. Ще у 2008 році компанія, пов'язана з олігархом, за понад 37 мільйонів євро придбала 2 сусідні будівлі за адресами Шулерштрасе 22 та Ремагасе 4. Більшість приміщень згодом було перепродано іншим покупцям. А сам Дерипаска залишив собі пентхаус ось у цьому будинку номер 22. Зараз майно зареєстроване на компанію, співвласниками якої є двоюрідний брат Дерипаски Павло Єзубов та офшор з Британських Віргінських островів. Кілька квартир Дерипаски у 2 сусідніх будинках з часом перейшли у власність інших впливових росіян. За адресою Шулерштрасе 22 2 гаража опинились у Тетяни Богданчикової, дружини екс-президента Роснефті та президента Сургутнефтегаза Сергія Богданчикова. Також наразі у її власності апартаменти у сусідньому будинку за Ремагасе 4. Це майно було придбане у 2014 році за 3,5 мільйони євро. Також тут у Відні мають квартири гендиректор аеропорту Внуково Дмитро Саприкін та син колишнього міністра будівництва Росії Олег Басін. На прикладі одного лише Відня можна усвідомити, наскільки важливим для російських еліт є саме Європейський Союз.
В той час, як російська влада часто за мовчазної згоди, а ще частіше за підтримки цих самих еліт, роками дискредитує і цей союз, і цивілізовані країни загалом лише за те, що виявилась неспроможною протягом більше ніж 20 років створити бодай приблизно схожі умови для населення багатої на природні ресурси території, мовчазної згоди та підтримки, які дають всім цим людям право заробляти великі кошти та інвестувати їх не в Росію. Редакція «Української правди» продовжує працювати над розкриттям активів впливових росіян у австрійській столиці. І з огляду на кількість нерухомості можна припустити, що після нашої перемоги всі ці фанати так званої спецоперації можуть захотіти усамітнитись саме тут, у Відні.